Всі навчальні заклади до початку навчального року готові, запевнила журналістів директор Департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Полійчук. Зважаючи на нове бачення влади розвитку освіти цього навчального року, педагоги дбатимуть не про розвиток комп'ютеризації загальноосвітніх навчальних закладів чи оновлення матеріально-технічної бази, а перш за все про здоров'я школярів. Зверталась увага навіть і на колір стін, які в навчальних закладах не завжди в цьому плані дотримуються норм, на відповідно робоче облаштування робочого місця для учня, тобто висоту столів. Бо основне завдання освіти – це зберегти і зміцнити здоров'я. Нам діти, перш за все, повинні бути здоровими. Щодо змін, то цьогорічні зимові канікули у буковинських школярів триватимуть 58 днів. Але навчатися діти по суботах не будуть. Натомість освітяни скоротять кожен семестр на 10 навчальних днів. Наздоганятимуть програму за рахунок об'єднання тем чи скорочення годин з певних предметів на розсуд вчителя. Ще економитимуть на осінніх і весняних канікулах. Вони триватимуть вже не тиждень, а лише 4 дні. До того ж, весняні канікули об'єднають з пасхальними. Канікули зимові почнуться 24 грудня. І завершиться 10 лютого. Весняні канікули будуть тривати з 10 квітня, це п'ятниця перед Пасхою. Само собою субота, неділя, понеділок пасхальний, це є вихідні дні, і ще один робочий день, тобто він у нас буде канікулярний, це вівторок після Пасхи. В сумі це буде 5 днів, тобто дитина відчує, що все-таки канікули відбулися. Але разом з тим для цих канікул буде використано тільки 2 робочих дні.